редакция. Белкин, do you speak English? Чё? Два! Hello, how are you? I'm fine. I hope you and our city officials are the same way and really understand what I'm saying right now. Адже в минулому році одеським міським чиновникам виділили гроші, а саме 220 тисяч гривень на навчання англійської мови. Редакція поставила собі за мету знайти тих щасливчиків, які потрапили на навчання. Тож, ходімо. Alphabet. В минулому році було виділено 220 тисяч гривень для чиновників міських на навчання англійської мови. Чи чули ви взагалі про це? Ні, взагалі, чесно кажучи, не чула. Я досить посередньо, але володію англійською мовою. Мене хотіли спитати, do you speak English? Yes, I do. Ну, очень чуть-чуть. Ну, можливо, було, але ми не приймали участь у цієї програмі. Ви чули взагалі? Ні, не чув, не приймав. А кажіть, будь ласка, чи володієте ви англійською мовою самі? Трохи володію. Yes, a little. Yes, a little. A little bit. Я вчила французьку мову, а півтора року назад почала вивчати англійську мову. Так, питаю спілкуватися. Тобто, do you speak English? Yes. Yes. Well, good, excellent. No, no. I have a little... Ну, не очень говорю. Black and blue. I do crawling down... The avenue, no, there is nothing when I wouldn't do to make you feel my love. У нас, честно говоря, именно по английскому языку нет такой прямо острой необходимости, потому что в основном мы с перевозчиками и с нарушителями правил дорожного движения общаемся либо на державной мове, або на російській. Особисто сам не володію, тут тільки з перекладуванням. Зі словником? Зі словником, да. Ну, тобто, декілька слів знаєте? Декілька слів, да. А як би ви сказали би назву свого департаменту англійською? Давайте спробуємо перекладати. Давайте. Департмент. Департмент of Engineering. Ну, далі... Sea Coastal. Да. Щось саме таке. Ну, так, типу того. Ви взагалі володієте іноземною мовою? Трохи спікаю. English. Yes, it's not so good, but I want, but I think this is the so-so. Іноземними мовами володієш? Я володію трошки. Так, якими? Двома. Двома, якими? Так, англійською та іспанською. А, іспанською? Трошки зараз вивчаю іврит. А, тобто habla español? Sí, habla español. Castellano чи Аргентина? Castellano. Castellano. What is your favorite city in the world? My city, Odessa. Odessa. How do you write Odessa in English? One S or two S? One S. One S. Yes. One S. No, Odessa 2S, if we write exactly in Ukrainian. In Ukrainian. Transliteration, you mean? Yes, of course. But Odessa for me, with 1S, with 2S, this is my motherhood and I very love my city and I understand that Odessa is the best city of the world. Definitely I am right with 1S now because it's Ukrainian style. Mm-hmm. And that's why I write with 1S. And Ukrainian style rules. But with 2S is more beautiful, more comfortable of it. Mrs. Chinese, tell me please, do you know what is Department of Labor and Social Policy? Do you work in Department I work in Department of Labor as a Social Policy. Yes. Good. How many people do you have in your submission? 350. They know English? Yes. They know English? Do you help them to learn English? Да. Maybe one day. Да. What is the name of your department in English? Physical department of physical culture and
And sport? Sports. Where are we going? Me and Piglet, we'll keep it a secret. We won't tell a soul, never, ever, ever. А як буде англійською назва вашого департаменту? Department of State. Communal. Ну, можна communal. Власність. Property. Land. Ресурси не надо. Land. Чого? Land resources. Чи знаєш ти ви будь-яку іноземну мову? Англійську мову знаю і можу розмовляти зі словником італійською мовою. Італійською. Що ти знаєш на італійській? Buongiorno. What is the capital of the United States of America? Oh, it's good news, good questions. Нью-Йорк, Вашингтон. I don't know. Like Denzel? Есть такой актер Дензел? Да, да. Дензел Вашингтон. You personally write Odessa with one S or two S? Two. Two. Why? Because I want. Personally, I write Odessa with one S. Sometimes with two S, sometimes with one S. It's when I speak with different people, it's... Depends. Yes, depends from what country it's people. Your colleagues, which works with you, they speak English? Our department have our mail from the department of the международных отношений. Вот, видите, я, на жаль, спілкуватися щодо там побутових тем, на якихось там окремі там питання я можу, але, на жаль, такої практики постійної щодо спілкування іноземної мови, на жаль, немає. Як вважаєте, 220 тисяч гривень – це мало чи це багато для навчання англійської мови? Ну, якщо для навчання англійської мови мається до всього состава, то це мало. Дуже мало. Дуже мало. Тобто ти декілька слів на кожну людину? Да. Ти знаєш, як буде на їдиші пшеничний чоловік? Звичайно ж, ні. Вейцман. Чудово. Як бачите, більшість опитуваних людей навіть не чули про такі навчання. Саме тому, вельмишановні чиновники, яким пощастило потрапити на ці курси, будь ласка, пишіть ваші імена у коментарях, ми обов'язково знайдемо вас та залюбки поспілкуємось. Зустрінемось.